Ой, та всім поїб... І так, всім привіт! З вами Тьома, це канал Наймаємо. Ми продовжуємо грати в фоллаут, і хто дивився минулу серію, він пам'ятає, що ми в минулій серії прийшли до докторки Амарі, і нам якраз допомагає в пошуках нашого сина, ну, нашого головного героя. Він допомагає з пошуками сина, і зараз, не знаю як поки, допоможе нам подивитися спогади того мерзенного чувака, який вкрав якраз нашого сина. Ось, це якась штука, яка допомагає подивитися спогади. Вони якось вийняли ті спогади з тих частинок, які залишилися після башки, коли ми її прострелили. Вони з них якось вийняли ті спогади. Ось, сигнал слабкий, та він є. Тому зараз вийде, я думаю, подивитися спогади. Пайпер з нами так само. Але вона тільки наблюдає. Спостерігає. Так, поки що тільки білий екран. Дуже незвично, я б сказав би. Ну, сподіваюся. Ага. Тобто воно прокладається ось так. Ага, вже є якийсь спогад. Спогад, ось. Ага, це мама. А це є Келлог. Дивіться, яким Келлог був в дитинстві. Так, теж любив комікси про Грогнака Варвара. Так, якісь доступи до спогаду. Давайте. Ага. Тобто нам ще й Келлог, типу, своїм голосом буде розказувати, описувати всю цю ситуацію. That cost her more than a few beatings. I never knew what happened to her after I left. I didn't want to know. Not then. Коротше, я так розумію, тяжко йому жилося. Батько пив, бив маму. Вона його захищала, свого сина. Типова сумна історія дитинства. Що за закони НКР? Сумно. Він хотів свою маму захистити, але не зміг. Побоявся. Ну, справді, він дитиною був, що він міг зробити. Ось до радіо ще є доступ. Ага, оце тато. Ми його не можемо глянути з іншої сторони. Ого, пістолет прямо. Ти хороший хлопчик, тому ось твій пістолет. І я тобі так намікну, щоб ти свого батька пристрелив. Ну, по суті, правда, в такому світі, як вони жили, необхідно вміти користуватися зброєю. А, блін. Я хотів ще спогад про батька послухати. О, бля. Ну, вибачаюсь. Ладно, пішли вперед. Я так зрозумів, треба зразу всі їх слухати. Інакше потім може й не бути другого шансу. Ага, ну давайте.
The thing about happiness Тут він вже is старший. you only know you had it when it's gone. I mean, you may think to yourself that you're happy, but Стоп, це його сім'я, типу? you don't really believe it. Focus on that petty bullshit. Дружина, певно, і Next дитина. job or whatever. It's only looking back, by comparison with what comes after, that you really understand. Я зразу буду шукати наступні доступи до спогадів. It's gonna be fine. You'll see. Так, Сара. I was the worst thing that ever happened to her. Да, все-таки, певно, це його дружина. She'd never met me. She'd have stayed in the hub, maybe hooked up with someone who didn't kill people for a Модні living. такі штанці, Probably been happier than she was with курточка me. така, Almost байкерська. certainly lived longer. But we don't know Так, anybody. і Сара. Whatever made me think that a guy like me should have a daughter? No, I never deserved her. Not for 1 second. No, with the baby? Come on, Sarah, you've got to give it a chance. Вентилятор прямо з пустоти. Finally got steady work with a good outfit. Nothing like that in the NCR these days. No, I'm not saying this was a mistake. Да, от просто в повітрі I'm висить. just- Ну ладно, це всього лиш These guys спогад, know what тому they're doing. They seem kinda green. I know, but that's where I come in. Just wait. ось вам лице молодого Келлога. As soon as I make the connections I need, then I can give you anything you want. And little Mary too. I never worried about you before. Must be my mommy. Вікно? I thought San Francisco was my chance to start fresh. I was the hot shit, the gunslinger from the hub. Ага, rolling into Сан-Франциско. town with the world at my feet. Круто. Everybody knew I Тобто was the він one who shot спочатку Valdez. жив там. I could write my own ticket to any outfit in town. It all worked out pretty damn well. For a while. Ну, зрозуміло, він ще й курив Who knew I had those? цигарки, яких була назва Вогні You don't Сан-Франциско. need to Ось. worry about me. Most of it's just running security for the sheep. A lot of standing around. Да, looking ну тепер tough. зрозуміло, чому, що до чого. No, they sure picked Але the все right ж це, person. певно, не те, що нам потрібно. Listen, it's gonna be great here. See this? This is what's gonna keep you and Mary safe. I promise. Чувак, ти не всесильний, тому I know, Connie. I'm sure we're не gonna завжди do воно that. може захистити, а може We тільки are. наробити більше бід. That's okay. I got it. Let's keep looking. I'll connect you to the next intact memory. Ну, давайте, да, йдемо далі. Тут нічого особливого не було, тільки частинку з життя Келлога побачили. Ось і наступна вже. How did you think this was gonna end, Kellogg? Що за голос цікаво? You thought you could just fuck with us, and we wouldn't fuck with you? Just so you Ну, тут він вже know, так одягнений по-бойовому, вже зі зброєю. and I you found another memory to try. weren't there I'll connect to you. help them. Да, але я хочу глянути, що у нас тут. Ну що, всіх перестріляв? Певно, що да. Тільки не кажіть, що я застряг. Ні, не застряг, здається. How did you think this was gonna end, Kellogg? Двері закрили, бляха. Воно You thought you повторюється? could just fuck with us, and we wouldn't fuck Що, with блін? you? Ладно, просто йдемо далі. Я вже думав, гра залагала. Ні, але все добре, тому ми продовжуємо. Так, що в нас тут? Mind if we sit down? Так, зразу Always буду. someone wanted someone Слухати. else dead. Sometimes just roughed up, but dead was usually what they wanted. Sometimes Ну він they так thought вже they could keep me. ще краще одягнувся, я That was бачу. usually only when I first arrived somewhere. Didn't matter to me. They just took it as part of the job. Little extra thrown in for free.
I always got paid in the end. One way or another. Suit yourself. Так, а цього якщо It was always спитаємо? a job for someone like me. Didn't matter what it was. Didn't matter who I was supposed to kill. I got pretty good at it. Дивлюся, в нього вже шрам на оці був, так? Давайте ще I його. didn't care where I was going. Да, ось, шрам аж. Ended up На все mostly око і на все wandering лице. east. Getting as far away from San Francisco as I could, maybe. So, Так, I hear you'll take care of people's... а тут... I don't remember much from that time. It all kind of blends together. Поки It's що almost нічого always a bar, особливого. though. That's universal. Щось там розказує про... Is that right? Про його рутину, я так зрозумів. Oh, we'll pay you. And you'll do this all by yourself? That's right. We pay you when the job's done. Is that okay? That's the way you want to do it. So who do you want dead? Well, it's like this. There's his family. Lives down the creek a ways. Well, we seem to be getting closer. Ага. Try this next one. Жаль, що все обірвалося. Я б хотів дізнатися, чи він все-таки взяв замовлення на ту сім'ю. Скоріше всього, що взяв. Mr. Kellogg, Ну, я так I'm glad you думаю. decided to meet with me. Сумніваюся, що якісь гризіння совісті I wanted зупинило. to see for myself Якщо воно взагалі if it було. really existed. We do. Ага, тут він вже старіший, от, What do you want? лисенький It's come такий to my став. attention that you've been rather disruptive. I finally ended up in the Commonwealth. Да, і ще більше одягнувся в броню. Plus, I'd come to terms with life. I wasn't going to be stupid enough to get mixed up with caring about other people again. Да, він з Сан-Франциско добрався аж до And the співдружності. world had it coming. Да, далеченько тебе занесло. Operations lately. The first synths weren't all that impressive. I'm good, but I'm not that good. But the Institute could always make more, and kept making them better each time. Це перші моделі синтів, я так розумію. You have to get used to them if you want to work with the Institute. А до речі, в них очі рухаються під час I do. розказу. The first synths weren't all that Ага, це impressive. повторення. You heard all sorts of rumors about the Institute. But I figured they were just a convenient boogeyman for anything bad that ever happened. They were real, all right. They didn't know anything about operating on the surface. Relied on their synths. Ось for як він everything. зустрівся з інститутом. They had the resources Йому I було needed. цікаво, чи вони And I існують had the насправді. expertise they Це він їх needed. сам знайшов, чи це вони його? Turned into a permanent arrangement. От цікаво. Which suited me just fine. What people pay me to do. If that's a problem for you, I could see only one way out. And what's that, Mr. Kellogg? If I'm working for you, there's no more problem. From what I hear, you can afford me. Хитрий I don't і think сміливий. you fully understand the situation you're in. I think I do. Very well. B748. Initiate. Погано. Да, він круто вміє битися. Impressive. We may have something to talk about after all. Getting warmer. І випускає їй One of пулю в these has голову. got to tell us something. Оце було б прикольно. We're running out of Тобто, як brain. побачила, що все, з ним розібратись не вийде. Ah, there's one that looks Ну, mostly можливо, нам все-таки connecting now. стоїть поговорити. Manual override initiated. А ось і спогад з нами. Все, ми, здається, добралися. Так, Eggheads Дженні. never liked taking orders from a dirty, contaminated degenerate like me. But they needed me. And I made sure they knew it. Так, а якщо цього, The eggheads never Те liked саме. taking orders. тоді про I нього was давайте. now the Institute's main operator in the Commonwealth. Да, вже він броню ще більше змінив.
They came to me. Тут повністю рука It захищена. wasn't usual for anybody from the Institute to come along on a mission, so this one stood out. They didn't know then who it was we were grabbing from the vault. Ага, і до кожної кріокапсули. Чи це всі... Neither did they. Not really. Ага, а ось і ми. Checking through the logs. Так, давайте I кріокапсули. never knew why we didn't just refreeze the rest of them, Found another intact memory. but we had our orders. Whenever you're ready. Guess the old man didn't want so many loose ends. Too bad he left alive the one person he shouldn't have. Hopefully it's all Just find it. Ну давайте, основний піддослідний, на жаль, виявився Glad I didn't have нашим to kill the сином. kid. I'm not saying I haven't done it, but I never like to. Да, тобто йому не подобалось, але його б це не спинило. I guess it did remind me of her. Yeah, I'm a cold-hearted bastard for sure, but still human. Better this way, though. Better than taking her kid and leaving her alive. down the hall near the end. Так, і ось ми. Запасний піддослідний. Even then, I knew it was a mistake leaving him alive. I understood that kind of revenge. No one better. Да, I і was ти правильно calculated to розумів. assume I could handle some soft pre-war vault dweller. Even if he Який somehow слабак got thawed виявився out. минулим At least I військовослужбовцем. know those Institute bastards will soon get what's coming to them too. Да-да, хто б міг подумати, що If he could take звичайний me out, they колишній won't be alive солдат from him for long. може вибратися, вижити на радіоактивних пустошах, добратися до ось цього гівнюка і помститися. Я впевнений, що ми й до інституту доберемося. Ми спасемо нашого сина. Я вам обіцяю. Open it. Да, і доведеться це заново пережити. Ось наш головний герой пробує все-таки якось вибратися, але Everything's gonna be fine. нічого не може зробити. Come here. Come here. Wait. No, no. I've got him. Let the boy go. I'm only gonna tell you once. I'm not giving you son. Да, сумно, що все так закінчилося. Get the kid out of here and let's go. At least we still have the backup. Але все-таки він його назвав запасним планом, тому мені здається, він його залишив не від того, що був Almost самовпевнений. finished, Kellogg. I just need to... Мені здається, через те, що він... А, я не туди пішов, а я думаю собі. Залишив не тому, що був самовпевнений, тому що йому, напевно, наказали. confirm. Запасний план. All right. Щось we're good. тут в цьому є. Тобто щось вони все-таки задумали. Так, наступний спогад. Is that your son? Це Шон? This appears to be a very recent memory. So, good news, I think. Цікаво. Wasn't my Давайте. idea to settle down with the kid in the middle of Diamond City. Ага, да, це кімната з Diamond City. Хе, кнопки, правда, немає It was one of the old тієї. man's pet І ось тут projects, мала б so відкривати here we таємна дверця. were, me and the kid, like a happy little family. Ліжка тут I теж ended up немає. kind of liking it. A reminder of what my life might have been if things had turned out differently. І особливо But ні there's про no що going нема back. поговорити. I knew it was just temporary. Комікси всілякі. It'd be back to normal business before too long. Так, і ще є спогад про This нього. whole setup in Diamond City was part of some elaborate plan of the old man's. Seems obvious now that we were bait for our friend from the vault. Timing couldn't have been an accident. It's not how the old man Ну, works. принаймні, радує, що все-таки спогад недавній, тому, Another loose end tied up. значить, наш син в порядку, і ми його зможемо спасти.
Так же ж виходить? Так, ну що? Щось буде відбуватися? Kellogg. It's okay. Інститутський One of мисливець? these days, the new breed of synths could easily pass as human. Some of them did. Ага, це синти But нового the покоління. coursers, Да, they weren't built to blend in. ці зовсім як люди. They were killing machines, pure and simple. Smarter, stronger, and faster than almost any real human. I'm just glad they Ну, were always on виглядає my прям side. як людина в чорному Head blown off just barging in під here час, like that. як під час в радіоактивних пустошах. So what's the big crisis this time? Люди в чорному ось такі. New orders for you. One of our scientists has left the Institute. Left? As in... He's gone rogue. Name's Dr. Brian Virgil. Ага, його зараз He's hiding попросять somewhere in the glowing sea. Here's his file. того втікача зловити. Wow. Some heads are gonna roll for this. Capture and return, or just elimination? Elimination. He was working on a highly classified program. No kidding. One of the top bioscience boys? Damn. Можливо, ми ще й побачимо один з спогадів, як він його Guess you're ловить. taking the kid back with you. Affirmative. Your only mission is to locate Ага, and тобто eliminate Virgil. наш син виходить в інституті. Yes. Stand next to me and hold still. Okay. Нащо йому ставати біля нього? X688. Ready to relay with Sean. Bye, Mr. Kellogg. I hope I see you again soon. Їх блискавкою вбило? А ну молодець, що хоч попрощався після. Now it all makes sense. Телепортація? Nobody's found the entrance to the Institute because there is no entrance. Ніхуя собі. Вони Let me pull you out of there. As soon в as ті you're часи, коли всі технології, всі знання були втрачені, ну мені принаймні здається, так, що були втрачені тут, все вибухнуло. І вони ще й таку херню змогли зробити. А, ну, заново, коротше, йде. Добре, виходимо з капсули спогадів, я так розумію. Більше нічого не зможемо знайти. Все, ми повернулися. okay. I don't know what kind of side effects the procedure might have А де had. Нік? No one's ever done this before. How do you feel? Побічні ефекти? Am I okay? Are you seeing anything bad? Don't Ну, be я в alarmed. масці, тут But тяжко I щось honestly побачити. don't know what to look for. As I said before, this is uncharted territory, but your neural and physiological readings have returned to normal. From a medical standpoint, you're fine. Are you ready to talk about what happened in there? Ви ж все You were бачили, along for the так? ride, weren't you? You saw what I saw. Yes, but it's important we review everything together. Ну In окей, case either все of us по missed порядку. Життя I saw Келлога. Kellogg's life. The man who ruined my family. Да, життя в нього було, звичайно, That's right. не He was a солодке. human being just like the rest of us, and he had reasons for being what he was, however cruel. How does that make you feel? А це Does it важливо? really matter how I feel, Doctor? Yes. You can't tell me that bearing witness to that man's life didn't affect you. We're getting off track. The important thing is that we discovered the Я б сказав би Institute's так, greatest secret, я його teleportation. The only question is, what і do we do now? жалію, і ненавиджу. По суті, це його був вибір осознаний, так що не знаю навіть, чи правильно його жаліти, ненавидіти точно. Точно правильно. Так, ну, що What do you думаєте? think we should do? Let me think. What about that memory involving Virgil, the rogue Institute scientist?
Ага. If we're alive, we have a common enemy. He might help us. А, логічно. Якщо він втік, він може нам допомогти туди потрапити. О, ну, давайте інші варіанти. Можливо, ще якісь We є. delved into every memory we could find. This is the only thing I can think of that Ну, might по get us суті, more да, answers. це єдиний варіант. Ну, хороша думка, The певно. memory said the Institute tracked him to the glowing sea, but that seems crazy. A Щось madman would за think twice сяюче about going there. море. Чому? Why? What makes the glowing sea so dangerous? The name says it all. Radiation. So Ага. much that nothing there could possibly live. Ну, якщо там радіації справді море, то Navigating да. radioactive hazards is nothing new. But Страшненько. the glowing sea can kill a man in seconds. Настільки Why doesn't навіть? make sense. Virgil fleeing into that hell. The exposure alone. Ну, я б сказав би, ідеальне That's місце, why щоб he's сховатися, але To make небезпечне. the Institute think twice about following him. That must be it. He's using the radiation in the glowing sea like a shield or a cloak. Хоча, як на мене, синти — це ж роботи, їм радіація If не Virgil має found a way to зашкоджувати ніяк. survive there, you'll have to do the same. If you're going to follow him. Так, захист від How do we радіації. fight that much radiation, Doctor? There are chemical compounds. Rad-X, Radaway. You'd need as much as you could carry. Maybe more. Мені вже A страшно, sealed що там environment буде. suit would be great if you could find one. Or maybe one of those suits of power Силова armor. броня в мене є. That would be perfect. Давайте сарказм. Oh, I'm going in naked. Fingers crossed I get superpowers. I know you're joking, but as a doctor, I feel obligated to remind you that unprotected radioactive А можливо, я exposure will голим be стану. dead. D-E-A-D. So be sure you find Ладно, a way я to get пробувати не through there буду, with your тому life intact. And візьмемо ті препарати, надягнемо силову броню і попремося шукати того лікаря-втікача. He's waiting for you upstairs. Так, ну давайте до Валентайна збігаємо. Подякуємо йому за допомогу нам. Так, де він? А, ось. Нік, друже, як ти? Nick, Hope you got what you were looking for inside my head. I was right. I should have killed you Келлог? on ice. Давайте сарказм. for round 2? Let's go. What? What are you talking about? Так, Нік, це точно ти? Далі сарказм. Were you just playing a joke on me? I guess that's for you to wonder and for me and Kellogg's memories to know for sure. Anyway, I feel fine, so let's get going. Or I could head back to Diamond City, since you've got company already. Так, сяюче море. have to head into the glowing sea. Any advice? I'm a synth, so radiation isn't much of an issue for me, but an old suit of power armor might Знаєте, напевно, just be the Пайпер guardian краще angel you're не брати з looking for. собою, тому що That or you could вона buy ж up то all the людина. Rad-X and Radaway you can find from any chem dealer who's got Напевно, it in Ніка я з stock. собою візьму цього разу. Да, візьму з собою Let's get Ніка. going, Nick. Been one heck of a ride so far. Let's see where it takes us next. Так, а Пайпер на стоянку вантажівок. Червона ракета. Так. Так, ну. Тут я бачу, чувачок от пам'ять свою. Спогади якісь свої передивляється. Тут якийсь цікавий персонажик. Його підставочка, точніше. Я тут пошарюсь трошки, подивлюся, що є цікавого. Але це все красти. Ні, красти я не хочу. Вони мені допомогли, тому красти я в них нічого не хочу, але роздивитися з радістю. Ні, я не Ірма. Радіо. Кент Коннолі. Good neighbors crazy.
З ним можна поговорити. Давайте, цікаво. Втекти? Escape? What do you mean? Reliving old memories. Like Thanksgiving, 2071. Mom made a 12-pound turkey. And then we all listened to the Silver Shroud versus Captain Cosmos. Згадую старі добрі часи. You ever listen to the Silver Shroud? That's what we need. No matter how bleak things got, he saved the day. Срібний плащ. What can you tell me about the Shroud? He's from the radio shows. I've listened to all 419 episodes. Фанат якогось персонажа. He's the best. Better than Grognak and Man-to-Man combined. Тобто це щось, якісь герої з коміксів. До війни. My family and I used to listen to every new episode. You mean when they first aired? How? The last broadcast was hundreds of years ago. З минулого. I was in cryogenic storage for a long time. I only just woke up. Oh man, that's amazing. You're just like Mr. Abominable from episode 83. Я, на жаль, не знаю цілок, тому спробуйте згадати. He a caveman? Yeah, that's the one. They found him in an iceberg off the harbor. Boy, if you just woke up. The world these days must take some getting used to. Ну, а як ти звик? How did you get used to everything? Mainly I focused on survival. It got real bad after the bombs fell. For a long while, I tried not to think of the good old days. Just too painful. But it's all we got now. So we gotta try and make it better. I got a question for you. Так, а яке What if the питання? Silver Shroud was real? With his black trench coat and gleaming silver submachine gun? I got a plan to bring him to life. So we can fight bad guys and give the rest of us a Прикольно, він symbol of хоче something супергероя better. зробити, я так розумію. Так, а план? What plan? I've built my own custom machine gun, even better than the one in the show. Навіть But to make так. this work, Круто. I still need the most important piece. The genuine Silver Shroud costume herself. Тобто автомат ти зміг And they actually зібрати, got one here in а Boston. костюм шити не Made it можеш. for the TV show. Will you help? Ладно. Давайте нагорода. I might do it if you make it worth my while. When you're done, I got a reward all squared away. Will you Не just help me вийшло. out? Ну ладно. Він тобі справді Do you really потрібен. need the costume? With the gun, I'm just another armed hooligan. But if the Silver Shroud came to life and helped people, it Ну, would give everyone hope. не костюм робить тебе героєм. Ну ладно, я I'll його get the дістану. costume for you. You're gonna do this? For real? Before the bombs fell, they were filming the Silver Shroud pilot over at Hubris Comics. So that's where you'll find it. You're the best. We should head over to the Nakano residence when we can. Find out what their case is about. Ну, я так розумію, нам доп. Завдання дали знайти костюм якогось там супергероя. Ага, це все тільки красти. Ладно, нічого не буду чіпати, просто йдемо. Йдемо в добросусідство. Да, мені дуже цікаво, чому вони вибрали в якості валюти кришки від бутилок. Ха, він тут щось розказує. Всі збіглися навіть. He wishes. Ну, цікаво, що він нам розкаже. We freaks gotta stick together. And the best way to stick together is to keep an eye out for what drives us apart. You feel me? Yeah, you tell it like it is, Hancock. Now, what out there in our big friendly commonwealth would want to drive us apart? What kind of twisted, unneighborly boogeyman would want to hurt our peaceful community? The Institute and their sins. That's right. Who said that? Coming up to my office later. You've earned yourself some. Він їх поощряє дозами наркоти? Not the raiders. Серйозно? Not the super mutants. Not even those tools over in Diamond City. I don't know, Hancock. I'd sure love to give McDonough a kick in the ass. Hey, we all know I got my own personal beef with that hardhead.
But stay focused. Цікаво, які. Now, I want everyone to keep the Institute in mind. When someone starts acting funny. When people are doing things they don't normally do. When family starts pushing you away for no reason. We all know who's behind that kind of shit. And the only way to stop Ну, it. я б сказав би, лідер з нього непоганий. Він сполучає людей, він розказує все, як є, і, як то сказати, підтримує бойовий дух. Тобто, щоб вони не боялися, щоб вони... Ми зможемо, ми триматимемося разом, ми все переживемо, всіх переможемо. Whoever this Brotherhood of Steel is, Ну, коротше, да, молодці народ, вони тут всі спільно тримаються. Але це що? Це... Оце і є добросусідство, тобто таке невеличке... Ever been to Kill or Be Killed? Some fine-looking weapons. Да, тобто таке невеличке містечко, зовсім маленьке. Навіть не як Diamond City. Готель навіть є. Давайте сходимо, подивимось. Цікаво. Ну, це... Тому що це містечко невелике. Його можна отак пройтися, подивитися, що тут цікавого є. It's not all about cooking chems, Claire. It's not all about sampling those chems either. Maybe if you stopped using, you could focus. What? Where's the fun in cooking it if you ain't using it? My mistake. Oh man, someone new. You need some jet Ні, чувак, я не... Нічого не буду приймати. Шукаю роботу. Чи давайте спочатку гвинт. What's jet? You don't know? It's the best. It just hypercharges everything. Like you got the speed of 10 men in one inhaler. Там Нік на фоні сидить. Препарати. What other kinds of chems do you have? Well, you got your medicinal shit. Rad-X and Rad-Away for radiation sickness. Здається, мене Радикса і антирадина достатньо. Напевно, нічого не буду купляти. Можливо, там не так вже й багато потрібно, як нам казали. А давайте про роботу спитаємо. Yeah, actually, you might be perfect. You know the gunners, right? The high-end mercenaries? Well, a few of them were talking about scavenging around that old hallucinogen building. I mean, just think about that name. There's got to be some shit there that's out of this world. Да, коротше, він хоче якусь там штуку, яка галюни визиває. Давайте ще попросимо грошей. О, класно. Ну, давайте ще. А вдруг повезе. Слухайте, а може він такий обдовбаний і може я все-таки ще більше випрошу? Давайте ще. Бля. Це зрозумів. Поки що будемо зупинятись на середині і не пробувати чогось покрутіше. Так, галюциген. Ну да, галюцинації якісь може викликати. Добре, я згідний. Так, ну, вже ще якийсь доп-квест взяли. Клер? І мені поки що не треба кімната. Давай спитаємо про готель. Why do they always have questions? The Hotel Rexford used to be a grand establishment.
We even had guests that didn't throw up all over the floor. But now the only people who come by are looking for somewhere to nurse a hangover or shoot up Kims. Ну, що зробиш? Часи такі. Так, а хто власник? Mr. Morowski. Oh, you should have seen him in his day. This place used to be flowing with high-end Kims. А зараз більше схоже на притон. But now he just stews in the back office and disgraces his parents' memory. I swear, if they knew how far he's fallen, they'd die all over again. So why don't you rent a room before I get worked up? Та заспокойся ти, чого ти така нервова? Тут все одно клієнтів майже немає. Моровський? Oh, why bother? He's worthless. The other big names caught him with his pants down, and now he just has this ratty hotel. That's the way good neighbor operates. The strong make it to the top until someone stronger kicks them down. Now are you buying this room or not? Така, розкажи ще про себе. Тільки не психуй, будь ласка. I've been working in this hotel for over 40 years, and this is not how I imagined spending my retirement. Now are you done being nosy or are you getting a room? А жаль, що не можна ще щось спитати. No, not interested. Then leave. Стояв такий і випитував всілякі дурниці. Такий, ні, дякую, я нічого не буду знімати. Дивно, що мене не послало навіть. Так, що тут у нас? Нічого. Я все ж таки надіюся, що хоч щось, можливо, цікаве десь знайду. Так, а що в нас тут? В підвальчику. Це термінал того Фреда. Ні, краще не треба, тому що, я так розумію, вони не захочуть, що ми тут щось чіпали. Тут патрони є. Ну ладно, я не буду чіпати, щоб нікого не злити. І щоб все було добренько. О, пароль. І ну слухайте, якщо я прям пароль знайшов, я збережуся на всякий випадок. Можливо, я там щось цікаве знайду. Давайте спробуємо. Так. Ага. Так, ну кому цікаво, можете почитати. А я просто прогортаю. Я так розумію, він пробував всілякі ось ці види наркотиків і описував враження після них. Так, а що в нас тут? Це є тут містер Моровський? Марковський. А я поговорити з ним можу? Give her something to do besides breathing down my neck. What? You got an itch or something? Talk to my associate Fred. Я думаю, може з ним ще поговорити можна, можливо, якісь завдання для мене має. Ну ладно. Так, Стен Славі. Чому він мені трішечки нагадує Кіану Рівза? Чимось він все-таки Джона Віка нагадує. Трішечки. О, тут все обвалилося. Да, готельчик такий собі. Да. Ну таке, нічого особливого, тут якісь номери є. Цей плащ представник Волтек, той самий? То він гулем став? Voltec? Are you from Voltec? I am Voltec.
Да, ти є волтек, але тебе в бомбосховище не пустили. Сумно. Ну, зараз розкажу тобі, якими жертвами. Такий чудовий вигляд. Ти не знаєш? They didn't tell you? Tell me what? What is it? How did you get through these last 200 years? Ну, зараз розкажемо. The vault had these pods that froze us in place. I only thawed out recently. What? Vault-Tec never told me that. Схоже, тобі взагалі нічого не розповідали. I had to get to the future the hard way. Living through the filth. Да, ми всі ці роки спали, а він це все пережив. І дивом не помер, до речі. Так, докладніше про Гуля. You mean crazy Kent and nothing bothers me, Daisy? Yeah, there's a couple of us, but no one from the neighborhood. Я після того, як зі мною поступили, не захотів би нічого спільного з Волтек мати. До речі, цікаво, як в нього костюмчик його так гарно зберігся. Вибачусь. You're the only other person I met from before. Ну, давай будемо дружити. I've been so alone here. No Commonwealth settlement, once a ghoul with Ми можемо запросити до нас, надіюсь. Слухай, вирушай у Сенчурі, справді. I'll come visit. I promise. Really? You will? Ну, Валентайну сподобалось. I'll head over there right now. You Да. Давай, вирушай туди. visit, right? Я туди буду навідуватись. I'll see you there. Ну, блін, прикольно. Навіть зустріли, так скажем, старого друга. Відправили його там, де живуть люди, там, де не буде самотньо. Надіюсь, йому стане веселіше від цього, краще. Так, ну, я тут, здається, по всьому пройшовся, особливо нічого цікавого не побачив. Міцна. Вона що, краще, ніж та, що зараз на мені? Так. Да, вона краще. Серйозно? Охреніти. Так, ну... Давайте спиздимо. Так, міцна рейдерська. Ця мені не потрібна. Ось так ось. Просто не звертай уваги, окей? І одягну зразу. Ось так ось. І ось так ось. Да. Це виявилось краще. І в нас, до речі, рівень є. Зараз кудись його витратимо. Ні, це поки що не можу, на жаль. О, плюс 25 до перенесення вантажів. Але наскільки я пам'ятаю, сила теж допомагає переносити вантажі. Що краще прокачувати, навіть не знаю. Ну давайте. Я думаю, це точно пригодиться мені. Більше зможу переносити, більше зможу продавати речей всіляких. Або набирати речі на розбудову нашого Sanctuary Hills. Ні, я не ночую. Я йду далі розглядати Добросусідство. Diamond City я не сильно хотів роздивлятися, тому що воно таке доволі
не маленьке, а добросусідство, здається, менше. Його можна і побігати, роздивитися все. Hey there. You're new around good neighbor, if I'm not mistaken. What do you think of the Руфус? place? Чому ти питаєш? Just trying to get a feel for it. Ain't exactly the safest neighborhood, so I like to know who's gonna cause trouble. Ну, якщо ти просто спитати, то Name's окей. Rufus. I do repairs around here. Keep the robots running, sell a bit of scrap, that sort of thing. I'm usually fixing stuff over at the Hotel Rexford, or drinking that swill down at the third rail. Looking for parts? I also might have a job for you if you're interested. З ним можна поторгувати. Так, а яка робота? Don't know if you've had the beer down at the third rail, but I swear Charlie must have found it in a sewer. Found this holotape while doing repairs at the Rexford. Delivery notice for a brewing machine. Pre-war. Thing is, it was never delivered. Well, with all the bombs and all. Done some asking around. Цікаво. I think it might still be intact. Which is where you come in. А в чому каверза? The usual. Place it's in isn't empty. Might have to shoot your way in. Think you can get a hold of that brewing? Зрозуміло, коротше. А велика машина? Brewing equipment going to be kind of large? Usually it is, but apparently this machine has been miniaturized, Ну, so that shouldn't be a ладно. problem. Are you gonna take the job? Попросимо I гроші. assume this is a paying job. Of course. How about 200 caps and some of the beer? Are you gonna take the job? Ще трішечки, от. Якщо зараз спрацює, більше не This буду isn't просити. exactly the safest neighborhood. What about hazard pay? Great. So, the brewing machine is in the basement of an old bar called the Shamrock Tap House. Стоп, я ж нажав ще When you leave попросити. town, make your way around east till you hit Atlantic. Ех, Great big ладно. green sign. Bring it back here when you're done. Ну, окей. Так, не зрозумів. А, да, справді є деталь синтра. А ну-ка, я її хочу роздивитися. А, просто пластмаса. Цікаво. Як вони визначили, що це синт? От якби помилилися, просто от ні в чому невинну людину пристрелили б. Ага, склад. Його можна відчинити, але це заборонено. Так, ну давайте ось сюди ще зайдемо. Ну так, світиться заманчиво. Hancock says newcomers are welcome in the third rail. Ну, раз Хенку каже, тоді гаразд. Давайте поглянемо, чи тут нічого цікавого нема. О, журнальчик. Дуже і дуже добре. Цей автомат вже не робочий. Чому зразу ядеркола, якщо в ньому лежить, зразу красти? Її ж ніхто не чіпає, значить вона нічия, значить її можна забрати. Ну то ж, все логічно. Ладно. Ага, тут бар якийсь. Нічого собі, навіть пісні співають. Що за Макріді? Давайте спочатку з Чарлі поговоримо. Хто це співає? Магнолія. Третя рейка. Is this your place? What? Ah, God. Place is Hancock's. Oh, Charlie just keeps. Яка в нього шапочка, прикольно. І флажок Великобританії намальований. Хенкок? So Hancock's the owner? That's right. Owner and mayor of this whole bloody town. Trust me, never get on his bad side. Да, зрозумів. Страшно, страшно. So what's your poison? Тілохоронець Хенкока. Yeah. The redhead with the condescending stare. Trust me, Cub, something about her ain't right.
Але попліткувати любиш. I'm trying to sell drinks here. You in? Та дай поговорити. What's the word around town? Well, they say there's a new Випивкою я не наговорюся. I'm a bartender, not a damn juice box. Now, are you gonna drink? Була б у вас служба новин, я б до тебе не приставав. I don't need anything. Ні, не цікаво. Шантрапа. Який дружелюбний бармен. Ну, взагалі гарно співає. Running from something? Цю кімнату ви ще сказали. Can't say I'm surprised to find you in a dump like this. А, да, Макріді. I was wondering how long it would take your bloodhounds to track me down, Winlock. It's been almost 3 months. Don't tell me you're getting rusty. Should we take this outside? It ain't like that. I'm just here to deliver a message. In case you forgot, I left the Gunners for good. Yeah, I heard. But you're still taking Стрільці. jobs in the Commonwealth. That isn't going to work for us. I don't take orders from you. Not anymore. So why don't you take Це your та сама girlfriend and walk банда, out of з here while you якою... still can. Там, де галюциген? Tell me we don't have to listen to this shit. Listen up, McCready. The only reason we haven't filled your body full of bullets is that we don't want a war with Good Neighbor. See, we respect other people's boundaries. We know how to play the game. It's something you never learned. Коротше, прийшли його попередити. You can play the tough guy all you Не want. подобається, що він на їхній території працює, так зрозумів. You got that? You finished? Yeah. We're finished. Come on, Barnes. Look, pal. If you're preaching about the atom or looking for a friend, you've got the wrong guy. If you need a hired gun, then maybe we can talk. Вінлок та Барнс? Why don't you tell me who those guys were first? A couple of morons looking to climb the ladder of success. Да, я уявляю, наскільки я дебільно виглядаю з решіткою перед мордою. That's how it goes when you run with the Gunners. Так, Never стрільці. heard of the Gunners. Who are they? One of the biggest gangs in the Commonwealth. Got a rep for being crazy. You know, so tightly wound, you think they were a cult or something? Stuck with them for a while because the money was good, but it never fit in. That's why I made a clean break and started flying solo. Ага, їм це не сподобалося. How do I know I won't end up with a bullet in my back? Ти завжди такий підозрілий? Are you always this suspicious? Hey, you approached me. And frankly, I'm taking a huge risk being out here in the Commonwealth in the first place. So I'm not about to leave anything to chance. Which brings me back to my original question. Can I trust you? Так, ризик. Hold on. What kind of risk are you talking about? I already told you way too much. Need to learn to keep my big mouth shut. Look, I'm tired of playing 20 questions. So I'll cut you a deal right now. 250 caps. Up front. And there's no room for bargaining. What do you say? А якщо я все-таки спробую Everything's менше? negotiable. Would you take 200? Something wrong with your hearing? I just told you I'm not going to Не вийшло, на жаль. So are you in, or should I get back to my drink? Я так розумію, якщо його наймають, він буде зі мною як супутник. Ну, чому б і ні? Давайте. Now you're speaking my language. All right, boss. You got yourself an extra gun. Lead on. Ну, теж його відправлю, але я ж хочу йти шукати у того, як то він, дослідника того. І там людині точно не стоїть зі мною йти, щоб не заразитися. Тому я його типу відправляю, але зараз я швиденько перехвачу. Вирушиш зі мною? Sure, could be fun. Ну і добре. Let's head out. Тоді вперед. Damn, I forgot to pick up that motor oil for you, Valentine. Cute, McGrady. You come up with that all on your own? Люблю ці діалоги між ними слухати. Да, давайте його відправимо. Да, також на стоянку. Так, ну, здається, все оглянули. О, ця співачка перестала співати. Магнолія, з нею можна поговорити. Так, я зараз хочу глянути дещо. Здається, якщо ти маєш якісь окуляри чи щось таке, в тебе
Харизма твоя збільшується. І от я постійно забуваюсь, от треба, якщо я десь побачу якісь окуляри, чи щось, якусь прикрасу, і треба вдягати, тоді при розмові з різними персонажами я зможу краще їх мовляти. От я зараз все-таки візьму, напевно, якусь штуку, яка додає харизми. О, якраз пиво додає харизми. Да, давайте хильнемо і спробуємо поговорити. Вдруг щось можна буде її вмовити. Хто її написав? Круто. Now there's something special about you, isn't there? Don't tell me. Let me guess. Ah, of course. It's those powerful muscles of yours. Залицяється до мене. I could get used to looking at those. So what brings a man like you to my part of town? Так, як ти думаєш? What do you think? We're all trying to forget something, are we? I think you and I are going to get along. So it's my turn to answer questions, right? What can I do for you? Розкажи про себе. What's your story? How'd you end up singing here? Oh, I flew into town like any songbird does on a heavy wind with a wounded wing. Well, this place has a stage. I needed to sing. And Whitechapel Charlie needed customers. Чарлі була потрібна ти, а тобі потрібен був Чарлі. Whitechapel Charlie. Тяжке в нього прізвище. He never talks too much about his past. Neither do I, really. I guess that's why we get along. You should get to know щось не him, хоче згадувати, що відбулося в минулому. He always wants to talk business after someone's had a few. And was that all? За безплатно нічого не зробить. Твоє минуле? Tell me the whole story. Who were you before all this? You really want to know? It's all in the songs. Everything. Пісні про твоє життя. Can I help you with anything else? Ну, давайте спробуємо пофліртувати. I was wondering if we could get to know each other better. It's tempting, but unfortunately I'm married to the stage. Що я ще міг очікувати? Ever been to kill or be killed? Some fine-looking weapons. Hey. Something I can do. Я з нею ще раз можу поговорити, але вряд ли в мене щось вийде. Any chance I could steal you away for an evening? I don't think that would be a good idea. Something else I can help you with? Ще одна пісня. A good musician listens to her audience. How about this one? Yeah? Пішла співати все-таки. Прикольно починається. Коротше, напевно, вона просто буде співати. Тому не буду слухати, я просто йду далі. Роздивилися, багато чого цікавого побачили, але хватить дивитися, пора, як то кажуть, в путь. То засиділись ми в добросусідстві. Це теж склад. Це теж склад. Можливо, тут щось цікаве буде. Hey, you. Looking for work? О, знову робота? Конкретніше? It's good work. Under the supervision of the best boss you'll ever have. If you don't mind a little manual labor and don't ask too many questions, you're in. I'll give you 50 caps to start. Interested? 50 кришок. Давай плату. You can do better than that. Fine. Take 100 up. І ще раз спробую. Один разочок. This is just a bad deal. Trust me, there will be much more later. Бля.
Та що ж так не виходить, а? Ладно, хай буде. Тоді хоча б розкажи мені. Пістець. Ну, давайте. Чорт забирай, я в ділі. Ага, це зразу місія на місці. Bobby's Place. Цю назву не переклали чомусь. Так, і що в нас тут? Я зразу роздивляюся, що можна залутати. Але тут особливо нічого такого немає. Ух ти, сейф, але треба термінал. Давайте спробуємо відчинити. Не зрозумів, що таке? Ага. Що за дурня? Що за нафіг? Я ж нажимаю, ось. Триндець. Він просто не може сісти за цей термінал. Довбаний. Пиздець. І це крісло заважає дуже. О, бляха. А якщо я спробую туди гранату кинути? Давайте спробуємо. І нічого взагалі. Триндець. А якщо я Ніка попрошу? Відчини термінал. Ну, Нік. Чи ти їх перелізти не зможеш навіть? Бляха. Взагалі нічого не зміг зробити. Дуже сумно. І дуже цікаво, що ж там в сейфі. А, тобто... Вона мені заплатила, я можу сказати ні до побачення. Ладно, що ми робимо? Look, we're pulling a job here. Big payoff. Taking some things that aren't technically ours yet. І все? If you expect me to work for you, I'm gonna need more information than that. I'll tell you what you need to know when you need to know it. Right now, all you need to Мені дуже треба качати харизму. То взагалі не можу нічого з них випитати. Нас як копачів найняли? Так, а що тут закопано? You could call it that. But seriously, lay off the questions. The other two are down there digging already. Go give them a hand, will you? Ладно. Ну що, Нік, бери лопату в руки. Йдемо копати. Ну, вони тут непогано так відрили. Зараз побачимо, що там робиться. Тут же якісь труби проходять. Я зараз роздивлюсь, чи тут щось є. Але на перший погляд нічого. Болотники? Щось краще потрібно вибрати. Так, де ті болотники? Я не хочу на них нарватися ось так. Як зараз і вийшло. Нік, ти мені вихід загородив. Бляха. Ідіть геть. Геть, ідіть. Бляха. А, це легендарний болотник.
Вони дуже живучі скотини. Бля. Геть від мене. Геть іди. Покалічили мене скотини. Гранату ось вам. Жуйте. А, він же якось прибив навіть. Молодець, Нік. О, патрон. Так, де? Ага. Нік, фігачим його. Ось, жуйте. Скотини. Нік, тримайся. Тохни вже нарешті. Бля. Я це не собі казав, це я казав про болотника. Ах. Finally get through. Want to see what's on the other side? Oh yeah. You think Bobby will pay us this week? I don't know, man. Так. Ну, де болотники? Ось вам. Закидую їх прям так. І ось так ще. Іди геть від мене, скотина. Та й боже, мене зараз знов заб'єш. Падлюка. Це що за... Що це за болотник такий? Чому панцир відірвало? Так, це я візьму. О, і броня непогано взялась. Круто. Зразу її візьму, одягну. Ось так ось. А цю металеву броню можна буде комусь з наших супутників віддати. І давайте ящик з інструментами ще відкриємо. Ось так ось. Ні, але нічого такого не знайшов. Ладно. Яйця болотника? Їх можна збирати? Цікаво. Напевно, омлет з них робиться. Так, ну, болотників ми вбили. Що в нас тут? Якась штука незрозуміла. Так, ну і що далі? Хтось розкаже мені, що робити? Ще яйце заберу. Ясо ось. Чи мені потрібно до них повернутися і сказати, що тепер все добре. Можуть і далі продовжувати купати. Без носа Боббі. У тебе немає плану? Пробуй викрутитись. Повезло тобі, що ти найняла мене. Таке собі підвищення, мені здається. Хто? He's just the guy we need to speed things along. Likes gadgets, money, and not much else. First, I think it's best if you actually see what we're after. I have some things to check on in Diamond City. Head over to the noodle shop there, and I'll meet you when I finish up my business. Тоді, да, зустрінемось в Diamond City. Ну, гаразд. Дивна якась місія, чесно кажучи.
Можливо, щось далі буде цікавіше. Да, поки я зараз спробую вибрати, що мені зараз виконувати. Сяюче море, це дуже довго, дуже тяжко буде. Що ж мені виконати? Давайте з полонином Дансу поговоримо. Ось це мені цікаво. А, мені треба на вулицю вийти. Гаразд. От, якщо ви пам'ятаєте, після того, як ми вбили Келлога, ми побачили в небі великий дирижабель. Ага. І ось, я так розумію, ми поговоримо з паладином Дансом. І щось дізнаємося, що це відбувається таке. Цікаво ж. Ого, да, дивіться, ще одна людина в силовій броні. Я надіюсь, ви не проти Ніка Валентайна в моїй компанії. Окей. Просто я розумію, що вони синтів не люблять. І надіюсь, вони на Ніка не накинуться. Так. Да, тут послушників багато тепер. Привіт, Данс. Підкріплення. We call our ship the Pridvен. She's loaded with enough troops and supplies to mount a major offensive. If she's here, Elder Maxon's here. And that means we're going to war. Хто такий Мексон той? Maxon? Man's a lunatic. Maxon is the commander of this division of the Brotherhood of Steel. He's the model of what every Brotherhood soldier hopes to become. А мій друг каже, що він псих. I can promise you that he'll be leading the charge. That being said, you're about to get to know the Prydwen up close and personal. I've received orders that we're both to report to her immediately. Прямо нам з тобою? Мені здавалось, ми тільки недавно познайомилися. Нік, а ти звідки знаєш того Мексона? Задивіться, тепер весь цей поліцейський відділок, тут скрізь на кожному кроці ці послушники. Кембридж. Пустіть мене в Кембридж. Музика така нагнітаюча. Та що ж так довго воно загружається? Все, нарешті. Да, ремонтуйте тут все, що потрібно. А мені так розумію, на ось цей вертоліт, типу, винтокрил, залазимо. О, Нік зразу тут. Ой, зразу за кулемет сів? Окей. Цікаво, знадобиться він нам чи ні? Хтось по нас стріляє? Здалось, ніби хтось стріляв. Це руїни інституту, наскільки я пам'ятаю. Якщо це справді тут інститут десь ошивається, ось, отримуйте, суки.
tactical know-how will make the difference. Now all we have to do is find them. And I'm betting that Elder Maxon will have a plan already in place by the time Круті краєвиди, але хтось постійно по нас стріляє, я не бачу хто. Хто? Я не зрозумів. Тут щось десь? Нічого не бачу. Тільки гарний краєвид. Тут купол якийсь навіть є. Цікаво. Ого, як міст. Майже розвалився, але ще тримається. І тут навіть якісь підйомники. З другого поверху, я думав, з самої землі. Яхта. Корабель. Що за нахрін? Як він туди попав? На будівлю прямо. Ага, ось і держабельки, Придвен. Прямо в повітрі і висить. Ну, виглядає круто. Бостонський аеропорт. Ось де він вирішив припаркуватися. Так, ось ми вже підлітаємо до Придвена. Да, виглядає дуже круто. Ось там мотузками видно, що прив'язали. Ага, то ти вже був на ньому? Приготувався. Надіюся, що мені видадуть теж тилову броню. Ага, і... сідаємо? А як ми будемо підніматися? Що таке? Гвинтокрил ламається? Ми падати зараз будемо? Ага, нас підняло. Блін. Такі звуки були. Я подумав, що все, зараз впадемо. Так, я дуже надіюся, що на Ніка ніхто не буде гнати. Те, що він синт і все таке. Permission granted, and welcome back, Paladin. Allow me to be the first to congratulate you on a successful mission. And is this our new recruit? Yes, sir. I feel promoted him to initiate, and I'd like to sponsor his entry into our rankings. Вже і рекомендацію маю. Yes, we've read your reports. You'll be pleased to know that Elder Maxon's approved your request and placed the recruit in your charge. Thank you, sir. And my current orders? You are to remain on the Pridwen and await further instructions. Very good, sir. Ad Victoriam, Captain. Ad Victoriam, Paladin. Так, пілот, капітан Келс. You're the one Paladin Dance has taken under his wing. Ну, взагалі-то наш персонаж служив. Зовнішній вигляд солдата. And what's a soldier supposed to look like? A soldier is supposed to be an efficient killing machine, not a relic from the past playing catch-up with the rest of the world. If Dance hadn't stepped in and vouched for you, we wouldn't even be having this conversation. Accepting outsiders like yourself Ох, які важливі. disastrous in the past. I've read Paladin Dance's reports. He seems to think you'll make a fine addition to the Brotherhood. You might expect an endorsement like that to grant you a great deal of latitude with us. But let me make one thing clear. The Brotherhood of Steel has traveled to the Commonwealth with a specific goal in mind. As the captain of this vessel, I won't allow anyone to jeopardize our mission, no matter how valuable they think they are. Understood? Understood. Так, яка ваша мета? I'm not at liberty to say. Elder Maxon will be addressing the crew shortly. And I'm certain all of your questions will be answered. Люблять вони кота за одне місце тягнути. Ну ладно. Навіть не натякнеш. О, нарешті я зміг мовити. Ладно. Дізнаємося тоді від того Мексона все.
That's all for now. Understood, Your understood. orders are to proceed to the command deck for the address, after which Elder Maxon wishes to have a word with you. If you have any questions, ask me now. Otherwise, you're dismissed. Старійшина Can you Мексон? tell me anything about Elder Maxon? Elder Maxon is the supreme commander of the Brotherhood. Without his tenacity and his vision, we'd still be a small group of complacent stragglers, occupying the Citadel and the capital wasteland. In a mere decade, he's grown the Brotherhood of Steel into a major Ну, military коротше, для них він велика людина, inspiration to us all. яка їх привела до всього цього. Що в них зараз є? Силова Where can броня. I get power armor? Only knights are allowed to wear Brotherhood power armor. Ага, поки що мені, на жаль, не видадуть Not yet. силову Until броню. Elder Maxon grants you that title, you'll have to make do with what you've got. Anything else? Накази. Your orders are to proceed to Elder Maxon's address, after which he wishes to speak with you. Anything else? Окей, питань немає. I don't have any questions. Then I suggest you head over to the command deck immediately. Dismissed, Initiate. Дякую. Нарешті відчитався. Можу бути вільний. Поки там Мексон не почне щось розказувати. Що в нас тут? Ух ти. Так, міну теж заберу. Тактичний. Налаштований мисливський карабін. Візьму, а там далі розберуся. Чи воно хороше, чи воно не дуже. Так, більш тут нічого немає, так? На жаль, так. Ну, гаразд. Головне не вистрибнути випадково за борт. Йдемо тоді, Нік. Сюди нам, я так розумію. Welcome aboard. Elder Maxon is holding his address inside the command deck. Окей. Місток Придвена. Опа. Це ми візьмемо. І ось це ми візьмемо. Ні, зброю я не буду діставати. Не хочу нікого провокувати. Ага, ось почалась промова. Давайте я теж стану з краю. Ну, вирівняйся. Не позорся. Ось стоїмо, як всі інші, і слухаємо. Now that the ship is in position, it is time to reveal our purpose. And beneath the Commonwealth, there is a cancer, known as the Я Institute. дуже сильно вирізняюсь серед інших. That needs to be cut З before такою it affects the херовіною на surface. голові. They are experimenting with dangerous technologies that could prove to be the world's undoing for the second time in recent history. The Institute's scientists have created a weapon that transcends the Ну да, цей destructive nature Мексон of the схожий на atom bomb. такого заядлого вояку. The Synth, a robotic abomination of technology that is free-thinking and masquerades as a human being. This notion that a machine could be granted free will is not only offensive, but horribly dangerous. And like the atom, if it isn't harnessed properly, it has the potential of rendering us extinct as a Ну species. слухай, те, що він говорить. I'm not prepared to allow the Institute to continue this line of Ви створили, по суті, нове розумне життя, навіть якщо воно у вигляді роботів. Це ваш прокол, як то кажуть. Ви відповідальні за їхнє створення, ви не маєте права просто взяти їх і знищити. Що зробили щось самі маєте це розрулювати, але так, щоб не страждали інші. Просто взяти, типу, як він каже, під контроль, це вважай рабство для нового розумного виду життя. Бойовий ніж. Горілка. Я так розумію, тут все на шару. Тоді я це все захапаю. Чудово. Все забрав собі. А ось і сам Мексон. Підготовка до війни.
care about them? I thought we were preparing for war. The Brotherhood is here to prevent a war by starting one of our own. The difference is Виправдані війни. our war won't Як reduce цікаво civilization to слухати. ashes. Що ти хочеш? I want you to start taking responsibility for this planet, to start making a difference. And from what I've read in Paladin Dance's reports, you've already begun that journey. Seeing as he's one of my most respected field officers, you couldn't get a better recommendation. Therefore, from this moment forward, Ого, я вже I'm лицар. granting you the rank of А knight, значить, and, силова броня befitting your title, моя. we're granting you a suit of power armor to protect Круто. you on the field of battle. Wear it with pride. Не паладин? Only a knight? Why not a paladin like Dance? The Brotherhood maintains a strict hierarchy. Ну, я бачу, тільки що звичайно послушника підняли в рицарі і видають силову броню, хоча мене особливо вони не знають. То, по суті, лівий чувак. Report to the flight deck for your new orders. Welcome aboard the Pridwen, soldier. Make us proud. Що ви мені будете при кожному званні нову силову броню віддавати? То я вас не підведу. Так, оглянемо, що в нас тут ще є. Да, це ми заберемо. Ух ти, скільки тут коробочок. Дуже і дуже добре. Ага. Все, більше тут, здається, нічого. В носову палубу Придвена, я думаю, ми якось трошки потім зайдемо. Не хочу чекати, поки воно все це загрузиться. Ага. Це не буду брати. Так, капітан. А, він мене ігнорує, да? Чи ні? Ладно, потім так потім. А можна мені покривати? Ладно, йдемо тоді сюди, як нам показує завдання. Піднімаємось на головну палубу. Я вже жду, не діждуся, щоб отримати силову броню. Green across the board, sir. Nothing new. Good. Carry on, Knight. Так, лицар. І теж лицар. Да. Ви тут, напевно, цього звання добувалися роками, а я тут взяв отак, прийшов і отримав за красиві оченята. Так. Пальник Бунзена, не знаю, що це таке. Нехай лежить. А от всілякі патрони, ядерні заряди, я це все забираю. Термінал капітана Келса. Давайте оглянемо. Ага. Інграм. Не знаю, хто така Інграм. Кейт. Теж хтось незрозумілий. І Тіган. Все. Ну, щось, якісь діалоги. Ми їх оглянули по швиденькому. Да, не сумніваюсь. Каюти. Там потрібен ключ. Це теж така кімнатка непогана, але тут вже все. Якщо щось спробую взяти, це буде як крадіжка. Да, все. Але. А, це термінал Мексона. Тобто це його каюта. Але за термінал я можу сісти. Ну, гаразд. Розвідгрупа Артеміда. Артеміда. Так, проблеми з Придвеном. Угу. Прокторка Інграм. І броньована ряса.
Не знаю, що це, но гаразд. Так, ну тут не здається нічого. Це ми відкрити не можемо. Тоді лишається тільки прямо йти. Ага. Це данс, так? Excuse me, Paladin dance? There you are. How did it go with Elder Maxon? О, скільки років Мексону? So young compared to everyone else. You're okay with that? Don't let his age fool you. Maxon's a brilliant tactician, a formidable warrior, and possesses an idealistic vision for the Ох, не сумніваюсь. I'd follow him anywhere, without question. От чесно, не сподобався мені цей Мексон і його підхід до всіх цих справ. Віра Мексона. Why are you so confident in his abilities? A decade ago, the Brotherhood had almost gone completely astray. The Elder before Maxon sent us down a path that was leading nowhere. He was more concerned about charity than the preservation of technology. But when Maxon took over, he single-handedly reprioritized the Brotherhood. Ага, тобто він наплював на людей, зате технології забрав під свій контроль. Ну... Да, скажу, що він марить. He sounds pretty delusional to me. You don't actually buy everything he's saying, do you? You shouldn't judge Maxon on his words alone. His actions prove his sincerity. Ладно, I just ладно. hope you appreciate how much of a chance I'm taking, bringing you into the fold this quickly. Ну, тобі за це Not to put дякую. too fine a point on it, but if you screw up, Тепер я we go можу down together. силову броню вдягати, їхню. Опікун. So what's all this about you being my sponsor? Elder Maxon is understandably particular when it comes to new recruits. He believes in order to keep the Brotherhood strong, we have to bond as brothers. As your sponsor, it's my duty to travel with you throughout the Commonwealth to ensure that our ideals are being observed. That's why I'm so concerned about your performance in the field. Я I тебе won't не let you підведу. down, Dance. I promise. Good. Now, I know you're eager to hop into a suit of power armor and take the fight to the Institute. But first things first. In order to be an effective part of the team, you need to learn your way around this ship and get to know its crew. То мені поки що не Since I've been дадуть officially силову assigned броню. you as your sponsor, I'd recommend taking me along with you. Чи обов'язково мене Do you need to come with супроводжувати? me now? It might help if I tagged along with you. On the other hand, you might want to make your first impression without a paladin standing over your shoulder. Ну, можливо, і It's up to you. правда краще з тобою. Ладно, Sounds йдемо. good. Let's go. Outstanding. Да, Нік. Да, давай до червоної ракети, там зачекай мене. Як буду йти в сяюче море, я за тобою повернуся. Так, вже трошечки з часом я затягнув. Напевно, на цьому буду закінчувати. Серія цього разу була, по суті, ні про що, я так розумію, да. Ну, але надіюсь, що ви це подивитесь, оціните, і все-таки я стараюся гру проходити не чим швидше, не тільки сюжет, я стараюся проходити всі доступні грою завдання, місії, от все до всіляких дрібничок, все стараюсь знайти, все стараюсь пройти. Надіюсь, ви це оціните і вам це буде цікаво. Тому всім дякую за увагу, дякую, що дивилися. Прошу вас поставити лайк, підписатись на цей канал і обов'язково писати коментарі. Пишіть, пропонуйте, що мені далі проходити, що не так, що вам було б цікавіше, і взагалі просто даже поговорити. І так, що там далі? А далі я знову дякую всім і покеда!